У Калузі і Курську прогриміли вибухи. Дрони уразили нафтобазу і, можливо, підприємство ВПК. Росіяни жаліються, що вибухи лунали всю ніч, а вибухова хвиля була по всьому місту. Вітаю вас на Ньюзрумі. Не забудьте підписатись на нас, якщо ще не підписані, аби знати справжню правду, а не фейки. І сьогодні в відео поговоримо про потужні вибухи на Росії, які лунали всю ніч. Поїхали! Отже, у Курській та Калузькій областях, це Російська Федерація, нагадаю вам, раптом хтось забув або не знає, у ніч проти 25 листопада працювали системи протиповітряної оборони через повітряні атаки. У містах Калуга та Курськ пролунали потужні вибухи і після ударів дронів загорілася нафтобаза «Калуга Нафтпродукт». Про це повідомляє РБК «Україна» з посиланням на телеграм-канали губернаторів Калузької та Курської областей Владислав Шапши та Олексія Смірнова та місцеві пабліки. Вибухи в районі Калуги пролунали вже після опівночі. Це відбулося на тлі повідомлень про дронову атаку. Також в мережі з'явилася інформація про приліт по калузькій нафтобазі «Калуга Нафтпродукт». На цьому об'єкті нібито загорівся резервуар, а перед тим було чути потужні яскраві спалахи та вибухи. За словами калузького губернатора, цієї ночі на околиці Калуги силами протиповітряної оборони було знищено 3 БПЛА. Також російський чиновник стверджує, що на місці падіння уламків БПЛА на території промислового підприємства виникло займання. Губернатор додав, що попередньо обійшлося без постраждалих і на місці працюють співробітники МНС та оперативна група. Також у мережі повідомили, що крім ураження нафтобази в Калузі, було атаковано і приладобудівний завод «Тайфун», який пов'язаний із військово-промисловим комплексом РФ. Згідно з відкритими даними, на цьому підприємстві входить до концерну «Морінінформсистема АГАТ». Займаються розробкою складних радіотехнічних систем берегових комплектів, зокрема для потреб ВМФ РФ. Одним з основних виробів на заводі «Тайфун» раніше був береговий ракетний комплекс «Бал-Є». На підприємстві випускають мобільний береговий комплекс радіорозвідки «Моноліт-Б» та корабельну трикоординатну РЛС «Позитив-М». Вона призначена для виявлення та супроводу повітряних та надводних цілей. Калузький завод «Тайфун» нагадає під санкціями країн умовного заходу, в тому числі і України. Також цієї ночі вибухи пролунали і в районі міста Курськ. Місцеві пабліки та телеграм-канали писали, що вибухи були досить сильними. Губернатор Курської області заявляв спочатку про ракетну небезпеку для регіону та оголосив про роботу протиповітряної оборони. Пізніше російський чиновник заявив, що небезпека через ракетні атаки була все-таки скасована. Ну і офіційно Генштаб підтвердив удари по Росії сьогодні вночі. Сили оборони України ударили по кількох ключових об'єктах російських окупантів. Про це прес-служба Генштабу повідомила у Телеграм у понеділок 25 листопада, тобто сьогодні. У ніч на 25 листопада 2024 року підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України разом з іншими елементами сил оборони атакували кілька важливих цілей окупантів, зокрема в Брянській, Калузькій та Курській областях Росії. Є підтвердження успішного ураження нафтобази в Калузькій області. Результати бойової роботи по інших об'єктах уточнюються, мовиться у повідомленні. Спільна ефективна бойова діяльність усіх підрозділів Сил оборони щодо важливих цілей російських загарбників продовжуватиметься, наголосили у Генштабі. І ось щойно з'явилась ще доволі цікава інформація про те, що росіяни пишуть про знищення офіцерів внаслідок ударів по Курську. Росіяни кажуть, що були удари 3 балістичними ракетами «Атакамс». За їхніми словами, ЗРК нібито був на ремонті в районі населеного пункту Велике Жирово, тобто ще якісь ЗРК знищили. Внаслідок удару знищено радіолокаційну станцію 92Н6Є і 2ПУ. 5 офіцерів дивізіону загинули, зокрема командир і начальник штабу. Також смертельні поранення отримали 3 співробітників АТ «Алмаз Антей», пишуть Розмі. Серед загиблих, принаймні про це повідомляють росіяни, майор Солодовніков Максим Миколайович, капітан Заворін Сергій Володимирович, старший лейтенант Піщонкін Микита Миколайович, старший лейтенант Кодзоєв Юсуп Адамович та лейтенант Підліпалов Олексій Максимович. Дуже радісна новина, як на мене. Ну а ви висловіть свою думку та побажання цим російським військовим, які відправились на концерт до Кобзона, в коментарях під цим відео. Це вся інформація станом на зараз. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на наш канал, якщо ще цього не зробили. Зробити це досить легко, також тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про наші нові відео та бути в курсі актуальної та правдивої інформації. Також завжди при бажанні ви можете підтримати нашу команду, посилання на банку є в описі до кожного нашого відео. Наостанок скажу слава Збройним силам і слава Україні!